дуже в нас велика небезпека. Ну, вже 35 днів пройшло. Розбили село ущент, усе розбили. І больницю, і школу, і садик, і весь центр, і палали усі хати. Завірали все, підгонили під хати, великі машини виносили, що вже вони виносили, усе виносили, з хат виносили, а тоді знищували. А те, що з погреба, ну, вже дуже багато набрали, остачу розстрілювали. Це звірі, розумієш, це звірі, людей, які там не схотіли ремонтувати цю дорогу до місток, розстріляли і 10 днів не давали ховати. Ой-ой-ой-ой, і це руські такі? Це все таке руські, це вони орки, вони не руські, вони орки, вони коти, вони взагалі не люди, вони не люди, вони не люди. Ото це отаке, дівчат насилували. Ой, Боже, ще таке, дівчата виїжджали усі, як могли, хто куди. Ну, понятно. Оцей, корови відв'язували і випускали на двір і виїжджали. Їздили, свиней стріляли і жарили. В общем, страшний суд. Боже, це, його не можна нікому. Так стріляли над головами. А маленька так тремтіла, як листочок, і сказала: бабусю, давай ховатися. Бахають. Це вовче, воно, навірно, воно тиждень вони в больниці лежали, воно, навірно, на стресовій основі, воно ніяк не пройде, воно нічого, а дуже велика. Ну, температура дуже велика. Mm-hmm. В общем, у нас дуже велика біда. Розстрілювали людей, усе, і погибали, і, в общем, нічого. Їздили по селу, там усе, таке село хороше, усе всі забори, усі хати, по всі стріляли, а тоді ж і з танками стріляли, в общем, погоріло там, усе понищили. Ой, Боже мій. Там скільки горя, це страшний суд. Це звірі, це не люди. Хто цей, що такого, щось там не так сказав, вже вистрілили. Ой, уже щось там їм не вгодно, якесь не так, не можна, по той, ото само собою, що і лежали серед вигона 7 чоловік. Розстріляні, ото і 10 днів не давали ховати. А тоді вже прийшли другі, так вони питають: діду, а що то таке? Він каже: та то ж ваші повбивали. А чого вони лежать? Так вони ж не розрішали ховати. А він каже: ну все, ховайте. Ой, Боже мій. Дівчат забирали і насилували, і хто знає, де їх і дівали. На церкві збили один дзвін. Ага. І це ж вона церква, вона московська. Вона стояла 300 років. Ай-яй-яй-яй-яй. І старий биків такої самої, і басань такої самої, по як я аж до Києва, Гоголєву, отам Перемога, оце все розбите. Ай-яй-яй-яй-яй. І по той, і за ніщо. А тоді ж воно що розстрілювали, а що воно, вони ж стріляли, так попадали ж люди під осколки. Угу. І діда там якогось розстріляли. Ну, в общем, вони не дивилися. Хтось там не так подивився. Ай-яй-яй-яй-яй. В общем, їх зайшло 10 тисяч. Оце 10 тисяч солдат зайшло. І оце людей вигонили з хат, а саме в хатах. Та ти що? Да. А саме в хатах, і ото, як не так, значить спалили. Ой-ой-ой-ой, Боже мой, який... Це таке... Кадировці, мабуть, да? Ну, я не знаю. Мені наче і не казали, що кадирівці, а просто кацапи. Кацапи. Ну, а морди які? Кавказські? Или... Ні. Русські, да?
наші білі. Ай-яй-яй. Так, воно, да, не цей. А, не, це я страда. Ти були під Києвом. А, кадировці. А, кадировці. І були під Києвом. А ці оце по всій лінії аж до Києва, оце Доброварів, оце всі села розбиті. Ай-яй-яй, Боже, які... Оце всі села розбиті. І там це Лукаші, там церква така була, і показувала церква, вона пройшла дві війни, і вона була дерев'яна, світло-голубенька. Ага. На остаток її вже прийшли вибивати, на остаток із танка розбили. Це церкву, да? Церкву цю. І вона згоріла, бо вона ж дерев'яна. Ну, понятно. Глянь, німці таке не робили. Німці такого не робили. Да, німці абсолютно. Виходили з села, і села, і хати були цілі. Да. А тепер усі, скільки там сліз, ну куди йти? Оце ще в такий час. Ага. Куди йти? Зима. Ну, зима. А хати спалені, Боже мой. А хати спалені. Ужас, Боже мой. Оце таке. Оце звірячі. Звірячі. А в Бикові просто відв'язували корів, випускали на двір, просто корови ходили по селу. Бо як вони таке ловили, і курі ловили, і скубли прямо в хаті, перезали і розказували, що о, як ми живемо, ну так а як? Ми, а як добре живемо, а спасати, а від кого нас спасати? Ага. Спасати вони приїхали. От кого нас спасати? Да. Ох, Боже мій, який кошмар. Бо по той, так от там жінка каже, виносили все, і каже, не знаю, що вже вони, каже, виносили, воно ж вона так і не дивилася, ну, то, каже, навіть різові чоботи. Забрали. Значить, у їх же там немає й такого. Ой, Боже мой. Ну, в машину підогнали машину, і от на машину носили, каже, різові чоботи скинули на машину. Ти чуєш? Ну, вже сидим. Ой, ідіоти. Що таке? Ну, зараз же ще ж не можна їхати туди. Воно ж там вже хто знає, ще ж воно, воно ж розтяжок ще ж наставляли. Ну, да, звісно. Усякого ж там, усякого ж так не розрішають їхати. Ну, так не знаю, через вони, поки вони приїдуть. Сапери не провели. Ну, хто знає, це ж воно ж за один день же ж вони не зроблять. А ми вже радіємо, що їх починають вигонити. Ну, да. Так ми вже радіємо, ми вже сьогодні веселі такі. От там, каже, цей баба на дворі стояла, просто бабуся так стояла. Та каже, що вже вони, чим вже вони, каже, як стрельнули. Так, каже, мене підкинули, я впала на коліна, таке наче на землі, наче на батуті. Ай-яй-яй, що земля так здригалася? Отак здригалася земля. І вже там є такі, знаєш, хочеться ж додому, що власне сьогодні їхати, дзвонять одна дні, і прямо согласна їхати сьогодні, да куди ж їхати, да підождіть, ж кажуть, не їдьте. І це таке. Я кажу, кажуть, якби ж тільки вже вони вийшли, да більш не зайшли. Ну да. Вони ж усяких понакидали, з усяких розв'язки. Там... Усякі ж. Сієш, треба, так вони ж даже ж мертвих мініроли. Да дивіться, ж не зімайте, бо воно хай не вб'є, ну каже, руку одирве. Ну, понятно. Ай-яй-яй, мертвих мінірували. Це розтяжки, і показують, які ті розтяжки, що воно реагує, як людина йде ногою, так мака, воно підскакує і зривається. Ай-яй-яй-яй-яй. Це отаке, так я не знаю, як воно вже там буде, і як його там уйти на город на той. Ото такі в нас діла. Оце тобі руський мір. Да. Руський мір. Вони ж не дивляться, діти, не діти, вони, їх приказ. Розстрілювати дітей, жінок, їм приказ такий, усе нищить. Оцей Путін, оце. Оце тобі, ага, Путін, він захищає руський мір, прийшов. Господи Боже мій, це захищає руський мір, оце тобі і руський мір. Ага. Я кажу, вік,
Прощення вони не заслуговують. Вік більше 100 років пройде, коли їм прощення немає. По сьомому поколінню буде розповідати. Ні, їм прощення немає. Воно по цей я не можна їм простити. Воно не можна. Боже, страшно, Господи, наше время такое. Оце таке робить. Ай-яй-яй-яй. І вони ж не знають, куди вони ото туди пішли. Ну, вони пішли в сторону Ніжина. Їх оце ж от Києва гонили. Тут і в нас ішли через Прилуки, так їх тричі розбили. Угу. Так поймали і наші хлопці з села. Поймали одного, теж такий риженький, не той. Та він, оцей, так теж. Не Кадировець, а... Ні. Ай-яй-яй-яй. Це все свої брати. Це такі брати. Свої брати, ай-яй-яй-яй. Це такі брати, бо ми ж брати. І свої брати, і тут у нас... Он Путін говорить по телевізору, сказав, що на Україну ми не пійдемо. Ми же браття на Україну. Через два дні війною. Ага, ай-яй-яй. Пішов. Оце такий путлоху його. Хай мене Бог простить, що сказати. Оце тобі і все. Прийшли до нас. А з чого прийшли з нас убивати? За що? А що ми таке зробили, що нас треба убивати? Ужас. Ну, ми ж були із вами разом. Ага, СССР. Да. Були, жили. Ага. Ну, ви нас, нашу нас віддали. Нашу нас віддали. Ну, не давали, ми б і проти не були. А тепер віддали, а тепер забираєте і вбиваєте нас. За що? За що? Що одному, отому дурачкові схотілося України. Ага. Союзу захотів. Союзу, да, захотілося союзу. Да. Ну, так дозвольте. Ми не маємо права навіть на життя. Нас треба убивати, нас треба шматувати, нас треба різати. Ой, Господи, Боже. Так куди такі наші діла?